Що для вас є Україна? Ви знаєте, я сьогодні також приймала участь в ході нескорених у Львові. Разом з іншими родинами Героїв Небесної Сотні ми несли також плакат. Також зайшли з ним на територію шпиталю. На плакаті був напис «Жертви Майдану волають, не зрадь свою незалежність». Ми припустили цей плакат, так, ми там дуже не привертали уваги на території шпиталю, але вийшовши на вулицю, ми гордо несли його перед собою. І, власне, ми старалися донести оцю думку всім, хто збоку це споглядав. Власне, не зрадьте те, що вам дано. Не зрадьте те, що... За що загинули і гинуть хлопці. І знаєте, для мене дуже таким знаковим було моя донька, яка вчора повернулася з Німеччини, де відпочивала. І коли вона зустрілася з німецькими однолітками, вона відповідала на якісь запитання, які їй задавали. І останнім запитанням було, а чи не страшно тобі, що знов почнеться Майдан? Що знов почнеться вас в Україні? І що ти будеш далі робити? А вона каже, страшно. Страшно, але якщо почнеться, я піду перша. Я вже в тому віці, що я можу піти. І ці ідеї, з якими тато, ті ідеї, за які батько загинув, я буду впроваджувати в життя. Я буду змінювати свою батьківщину.